Кожен ранок, відкриваючи очі, я мрію, щоб новий день зробив моє життя яскравішим. Все, чого я досягнув, є в мене тільки тому, що я пробую знову і знову. І коли в черговий раз я програю, я знаю, що навіть так я отримав ще одну маленьку перемогу, став ще ближче до своєї цілі. Кожен ранок, відкриваючи очі, я знаю, що сьогодні буде прекрасний день, що б не сталося, і ніщо не завадить мені зробити тренування і провести день з користю, допомогти своїм рідним чи друзям, невтомно працювати весь день, вивчати нове і освоювати нові сфери. І я буду робити це знову і знову, до тих пір, поки не вдасться. Для того, щоб моя школа, місто, область стала ще кращим, я маю сили щось змінити. І я буду робити це знову і знову, до тих пір, поки не вдасться. Я радий, що здоровий спосіб життя сьогодні дуже актуальний, адже молоде покоління – це майбутнє нашої країни. Молодь зараз активно почала відвідувати тренажерні зали, стадіони, катки. У школах додаються години фізичної культури. Це все говорить про те, що люди всерйоз почали займатися спортом, адже він є важливою частиною життя людини 21 століття.